де визнали пілотаж українського льотчика. Що можуть гармати наших винищувачів? То 4 черги, або одна довга черга і одна коротка. Чим вже обладнали новий корабель-розвідник? Скільки Індія витрачає на озброєння і техніку? На чому може грати білоруська флейта? І чи виграв F-16 у драгу проти Супербайка? Під час візиту в Україну президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган підписав з головою нашої держави Володимиром Зеленським угоду про співпрацю у сфері оборони. Зокрема, домовлено про постачання літаків Ан-178, а також військову допомогу нашим Збройним силам, тобто турецьких товарів на $36 мільйонів. Так, починаємо блок новин ВПК України. Запорізький державний завод «Міхремонт» передав одній з бригад тактичної авіації модернізований навчально-бойовий винищувач Су-27УБ. Спарці замінили двигун та провели низку робіт, щоб продовжити ресурс експлуатації ще на 12 років. Це дозволить підвищити ефективність підготовки та майстерність пілотів. До речі, льотчика першого класу підполковника Юрія Булавку з Миргородської бригади у Польщі вдруге визнали кращим виконавцем вищого пілотажу на цьому типі літака. Компанія «Артем» виставила на продаж 3 літаки дочірнього підприємства «Артем Авіа». Це авіасудна для контейнерних перевезень Ан-26Б. Одне 1977 року випуску, з 2012-го є експонатом Державного музею авіації в Жулянах. 2 інших, вироблених у 80-х, були в оренді білоруської авіакомпанії, а потім на ремонті. Початкова ціна літаків без податку на додану вартість склала 10 мільйонів та понад 700 тисяч гривень. Схоже на черговий етап позбавлення від непотребу державними оборонними підприємствами. Держконцерн «Укроборонпром» закликав прем'єр-міністра не допустити позбавлення заводу «Радар» 2 ділянок у Києві загальною площею майже 3,5 гектари. Землю, використану для виготовлення і ремонту продукції оборонного призначення, планують забудувати комерційною нерухомістю. Якщо це станеться, завод «Радар» не може виробляти бортові радіолокаційні комплекси, метеонавігаційні станції, апаратуру спеціального призначення тощо. 30 січня в Одесі вперше самостійно вийшов у море середній розвідувальний корабель ВМС «Лагуна». Закладений на заводі «Кузня» на Рибальському та спущений на воду 23 квітня 2019 року, він проходить ходові випробування та дообладнується на підприємстві «Судноверф Україна». За день у морі представники заводу разом з екіпажем виконали завдання з перевірки якості роботи механізмів та агрегатів корабля, на якій вже встановлено станцію радіотехнічної розвідки «Мельхіор». Українські патрульні катери «Айленд» отримали обіцяні 25-мм автоматичні гармати М110, які використовуються у спарених арт-установках 2М-3М. Але тут кожен катер дістав по одному автомату на американському лафеті МК-38. Максимальна дальність його стрільби – 3 кілометри, скорострільність – 300 пострілів за хвилину. Ці кадри зроблені під час випускної церемонії курсантів Інституту ВМС. Але така зброя тимчасова, буде встановлене щось потужніше. Фахівці Старокраматорського машинобудівного заводу опанували виробництво стволів для 122-мм артилерійських систем. Основною гарматою, на яку можна їх встановлювати, є буксирована гаубиця Д-30. Також ними можна комплектувати самохідну артустановку 2С1 «Гвоздика». Отже, окрім стволів калібру 125, 152, 155 мм від цього підприємства Збройні сили України отримали ще один, а отже більше можливостей для оновлення артилерійського парку. Цього тижня стало відомо, що взяті на озброєння 80-мм некеровані авіаційні ракети РС-80 «Оскол» для ураження наземних цілей. Вони мають кумулятивну уламкову бойову частину РС-80 ГММ. Вперше ракети від держкомпанії «Артем» пройшли випробування влітку 2018 року. Ними озброєні літаки, вертольоти Мі-2 та Мі-8, а також наземні платформи з пусковими блоками. Українська розробка гідно посилить нашу авіацію. Про кулемети і гармати ми найчастіше говоримо, коли йдеться про сухопутну техніку. Проте авіаційні судна також тримають на поготові подібні засоби ураження. Геннадій Селівон відвідав одну з бригад та навчальний центр повітряних сил і дізнався про них. Тож, чим наші військові вертольоти і літаки здатні відповісти ворогу, дивіться далі.
Зброю на літаках почали використовувати за часів Першої світової війни. Тоді виникла потреба не тільки розвідувати та знищувати наземні цілі, але й авіацію ворога. Спочатку пілоти просто стріляли один в одного з револьверів. Невдовзі почали використовувати стаціонарні кулемети. Чим далі збільшувалася кількість, темп стрільби та калібр зброї. На сучасних літаках досі використовується гарматне озброєння. Але чи потрібне воно? Адже ракети захоплюють ціль, навіть коли пілоти її ще не бачать. Гармати потрібні для тих цілей, які не можна знищити самонавідними ракетами, або в тих умовах погодних, інших бойових, коли відстань дозволяє застосувати гарматне озброєння, наприклад, з відстані 200-300 метрів. Історія знає приклад, коли були спроби відмовитися від гарматного озброєння на реактивних літаках. Цю ініціативу розглядали під час війни у В'єтнамі. На початку Міг-21 його перші варіанти взагалі не мали гарматного озброєння, тому що, згідно теорії Микити Сергійовича Хрущова, значить, все мали вирішувати ракети. Аналогічно, перші «Фантоми» теж не мали гарматного озброєння. Лише досвід короткочасних повітряних боїв дав зрозуміти, що ракети були неефективні. Боєголовки з обмеженим кутом захоплення цілі, вони не встигали захопити ворожий літак. На другому році війни повернулися до гармат. Міг-21 отримав нову на той час ГШ-23. В Україні вона зараз залишилася у бортстрільця транспортника Іл-76. Гармата ГШ-23 двоствольна. Не спарена, а саме двоствольна. Вона за своїм механізмом має два стволи з коротким ходом. І під час віддачі після пострілу відбувається викидання патрону. За цей час в другий ствол подається снаряд. Гармата ГШ-23 прийнята на озброєння у 1965 році. Її пара стволів калібру 23 мм випускають снаряди вагою 174 грами зі швидкістю 700 метрів на секунду. Темп стрільби до 3400 пострілів на хвилину. Американці на свої «Фантоми» встановили шестиствольні гармати «Вулкан», які випльовували сніп вогню. Багатоствольні гармати використовують і зараз. Наприклад, у Сполучених Штатах найпотужнішим є штурмовик «Тандерболт-2» з семиствольною гарматою калібру 30 мм і темпом стрільби 3900 пострілів за хвилину, з боєкомплектом на 1350 пострілів. У нас бомбардувальник Су-24 з шестиствольною ГШ-23-6, темпом стрільби 9000 пострілів за хвилину і боєкомплектом 250 снарядів. На гвинтокрилах ще встановлюють кулемети, але радянські та американські багатостволки різні за принципом дії. Кулемети «Вулкан», вони всі мають електричний привод. Тут я не бачу електричного приводу. Як все відбувається? Він відсутній. Тут знаходяться піропатрони. За счет подачі напруги вони зрабатують. За счет видведення порохових газів виконується прокручування стволів. В Україні кулемет ЯКБ-12,7 та пара його менших братів калібру 7,62 мм встановлюються в підвісні гондоли і здебільшого використовуються на вертольотах Мі-8. Також існують гондоли для встановлення гармати або гранатомета. Не так давно я робив сюжет про ГС-17. Це його авіаційний варіант. Його дуже легко впізнати по збільшеному стволу. Це зроблено для того, щоб зменшити вібрацію під час стрільби. Також є електроспуск. Це з'ємний елемент. Є випадки застосування гранатомета для ураження повітряних цілей. За непідтвердженими даними, єгипетський гвинтокрил Мі-24 випадково збив із гранатомета літак F-4 «Фантом» ВПС Ізраїлю. Проте основним авіаозброєнням сьогодні все ж є гармати. На американських F-16 це 20-мм гармата «Вулкан», а на Міг-29 та Су-27 одноствольна ГШ-30. Гармату ГШ-30 прийнято на озброєння 40 років тому. 30-мм снаряди вагою до 394 грамів мають початкову швидкість 900 метрів на секунду. Темп стрільби 1500 пострілів на хвилину. Боєкомплект 150 снарядів, які перезаряджаються енергією відкату ствола. Через високий темп стрільби вогонь рекомендовано вести короткими чергами, які відсікаються автоматично. По 35-40 снарядів, тобто 4 черги, або одна довга черга і одна коротка, або навчальний режим по 7-8 пострілів від одного натискання боєкнопки. Багаторічний досвід війн змусив конструкторів максимально спростити обслуговування зброї. Для зарядки гармати в середньому потрібно десь приблизно 10-15 хвилин. Відповідно, на стоянці техніки зразу демонтується патронний ящик, монтується новий, споряджається, чи споряджається свій і монтується, снаряджається на літак.
Якщо до 60-х років через примітивні приціли пілоти покладались лише на досвід та шосте чуття, то зараз на сучасну електроніку. Як показують навчання, можна винищити будь-яку повітряну ціль з гармати. Гармата надійна і прицільна система літаків зроблена дуже вдало. Як використовувач гармати, літака, можу сказати, що ГШ-30 попадає туди, куди льотчик прицілився. Ми не розповіли про двоствольні 30-мм гармати ГШ-32. В Україні вони встановлені на ударних гвинтокрилах Мі-24 та штурмовиках Су-25 і вражають цілі лише на поверхні землі та води. Про подібне авіаозброєння чекайте сюжет в одній з майбутніх програм. Спалах коронавірусу змусив деяких китайських виробників військової техніки та озброєння призупинити роботу. Серед проєктів, що простоюють – ракетно-космічні вироби, винищувачі J-15 та третій авіаносець. Епідемія може пригальмувати і зростання російського ВПК. Які ще важливі зброярські новини світу за тиждень – дивіться далі. Компанія Torrent Loading Systems продемонструвала систему швидкого перезаряджання RLS-1. Вона являє собою коробку, що містить 3 пістолетні магазини та дозволяє поповнити боєкомплект лише однією рукою. Спеціальний замок не дає магазинам впасти під час бігу, стрибків, падіння тощо. Пристрій має 2 рухомих компоненти, які навіть після пошкодження дозволять витягнути додатковий боєкомплект. Тож і власники гвинтівок не відмовилися б від такого помічника. Президент США Дональд Трамп зняв заборону на застосування американським військом протипіхотних мін. Нагадаємо, її свого часу ввів Барак Обама всюди, окрім Корейського півострова. У Пентагоні заявили, що будуть застосовувати лише міни даного типу, оснащені механізмом самознищення або самознешкодження, який спрацьовує через 30 або менше днів після встановлення. Попри цей дозвіл, рішення про застосування у тих чи інших ситуаціях ухвалюватиме командир. Канадієць Джонатан Тіпет створив найбільший екзоскелет у світі, який внесено до книги рекордів Гіннеса. 4-метровий металевий Prosthesis має стиль ігор-симуляторів меха, 4 ноги та масу 1,6 тонни. Пару електромоторів живить 36 кіловатна батарея. За словами розробника, на втілення задуму пішло 13 років. В планах введення нового виду спорту перегонів екзоскелетів. Велетнем, напевно, зацікавляться військові та представники оборонної промисловості. На експозиції озброєння та військової техніки в Мінську вперше продемонстрували 80-зарядну реактивну систему залпового вогню «Флейта». Бойова машина застосовує радянські 80-мм авіаційні накеровані ракети серії С-8. Ефективна дальність від 1 до 3 кілометрів. Час розгортання «Флейти» до 60 секунд, а підготовки до залпу удвічі швидше. Базою стало бронеавто «Асілак SHTS», що є ребрендингом ГАЗ-3308 «Садко». Полігонні випробування розробки планують завершити цього року. Міністерство Збройних сил Франції уклало з консорціумом СКРНМ CNN-MCO контракт на 6 патрульних кораблів POOM. Вони матимуть довжину 79,9 метрів та повну водотонажність 1298 тонн. Максимальна швидкість – 24 вузли, а дальність переходу – 5500 морських миль. Екіпаж складатиметься із 30 осіб. Також передбачене місце для 23 пасажирів. Постачання суден буде здійснене з 2022 до 2025 року. Судячи з усього, вони замінять застарілі патрульні катери ВМС Франції на заморських територіях. На Стамбульському технофесті винищувач F-16 Solo Turk став учасником неймовірних перегонів. Проти нього на драг-рейсингу виставили приватний літак, болід Формули-1, суперкари Tesla P100DL, Aston Martin New Vantage, Lotus Evora GT 430 та супербайк Kawasaki H2R. Врешті F-16 отримав бронзу, програвши мотоциклу та боліду F1. Час рахувався лише на відрізку 402 метри. Та коли б це була миля, F-16 змусив би конкурентів ковтати пил. У Великобританії розкрили секрети свого перспективного винищувача. Якщо раніше Tempest у компанії BAE Systems називали літаком 5-го покоління, то зараз його вже позиціонують як 6-те. Зразок має доповнити парк F-35 та повністю замінити Тайфун. Королівство планує витратити на діючі прототипи 2 мільярди фунтів і отримати перший літак 2035 року. Таким чином, Великобританія серйозно доєднується до протистояння на ринку винищувачів, де беруть участь США, Франція, Китай, Росія та інші.
5-9 лютого в індійському місті Лахнау відбулася міжнародна виставка сухопутних та військово-морських озброєнь «Дефекспо 2020». В ній взяли участь 800 індійських та 170 іноземних компаній і делегацій з 35 країн світу. Україна була представлена 8 компаніями та презентувала нову програму модернізації танків Т-72. Варто зауважити, що Індія останні роки активно закуповує військову техніку та озброєння. Вона входить до топ-5 країн світу із військовими витратами – $42,2 мільярди. Наступного разу дізнаєтесь про перспективи бронетанкової техніки світу. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24 каналі та Ютубі Військового телебачення України. На все добре!